Вовча яма. Повість. Одинока людська постать то з'являлася, то зникала в негустому березовому підліску серед високоспрямованих до неба сосен. Це був молодий хлопець у засмальцованому солдатському бушлаті в зимовій шапці на голові. З-під розхристаних комірів його одежі на грудях віднілися сині смужки заношеної тільняшки. Схудле хлопчаче обличчя несло вираз чималого клопоту, майже сполоху. Солдат йшов неквапно, часто спиняючись, часом змінюючи напрям ходи, раз по раз озираючись назад і по боках. Сосновий бір тим часом повнився вітровим шумом, який безугавно линув з висоти і глушив усі інші лісові звуки, а втім солдат уже навчився у звичному пошумі лісу ловити якийсь сторонній звук. Його слух завжди був насторожений, але внизу під свіли плямки біломошнику, ступати по якому було м'яко, мов по килиму в покої. Правда, ходити по килимах солдат не звик. Єдиний килим у їхній квартирі чомусь висів на стіні. Та й чобіт він не носив до війська, а ці, як нацупив важкі кирзачі з негнучкими халявами, так і не знімав в другий рік. І всушивсь люту, вони були на ногах. Не дивно, і, мабуть, іншим разом завдало б солдатові турбот. Але не тепер. Тепер його дошкуляв клопіт іншого кшталту. Солдат хотів їсти. Цей клопіт і вів його сосновим узгірком, примушував оглядатися долу і вгору у віття дерев. Інтерес у цьому був конкретний. Долі можна було наткнутися на засохлі торічні грузди. Вчора він їх знайшов, аж три і з'їв, а тоді сполохався від думки, що можна отруїтися і сконати тут, у цій лісовій глушині. Однак вчора обійшлося. Трохи покрутило в животі і стихло. Виходить, можна харчуватися грибами, подумав він. Лише б щастило їх знаходити. Ще намагався він угледіти між гілля пташине гніздечко. Дрібні лісові пташки мусили вже почати нестися. Колись малі, під час канікул у бабусі в селі, вони знайшли на узліссі невеличке гніздо, з якого викотилися чотири сіренькі яєчка. Два з них розбилися, а два він обережно приніс у хату. Бабуся вилаяла: «Навіщо зруйнували пташине житло? Бог покарає!» Тоді він справді пошкодував, нащо взяв ті яєчка. Інша справа тепер, коли давно вже немає бабусі, і Бог, схоже, зовсім відвернувся від нього. А головне, він добре спізнав, що голод насправді не тітка. Ні груздів, ні гнізд у гіллі, однак, не траплялося. Не видно було і пташок. Не чулося їхнього співу. І солдат подумав, що, може, так лише в бору. Може, варто було повернути з пагорби вниз, сирувати вільшаник на березі річки. Вчора він ходив там, правда, також з нульовим результатом, але вчора його зарано прогнав звідти весняний дощик, від якого хлопець сховався під боровим покровом. Вкотре за весну сосни рятували